Тимчасово окупований Мелітополь. Колаборанти залякують населення. Мешканців з паспортами РФІ затягують до військкомату. Водночас зрадники втікають. Незламна Вікторія Мельник про ситуацію у місті. У тимчасово окупованому Мелітополі колаборантам не вдалося прибрати з обігу головну валюту – гривню. Тим часом з'являються сувенірні рублі. Шахраї намагаються розрахуватися ними у магазинах чи на ринках. Місцеві повідомляють, що ці підробки виготовлені зі звичайного паперу. На них немає водяних знаків. Більше того, на сувенірних купюрах є відповідний напис. Псевдомерша Мелітополя Данильченко в одній із пропагандистських програм почала спростовувати інформацію про те, що мелітопольських чоловіків, які отримали російські псевдопаспорти, призивають на службу в Росармію. Гауляйтерша певне забулась, що чоловіки разом з російським аусвайсом вже почали отримувати повістки. Є вже приклади, коли ті молоді люди, хто отримали російські паспорти, вже отримують повістки до ворожих військ. Ми радимо всім нашим мешканцям, хто залишився на тимчасово окупованій території, хто має таку змогу виїжджати з тимчасово окупованої території. Не може держава Україна і жоден політик в Україні або жоден військовий в Україні гарантувати безпекові, надати безпекові гарантії тим людям, які залишились на тимчасово окупованій території. Головний колаборант Балицький погрожує тим мелітопольцям, хто не підтримує владу окупантів та виступають за звільнення Мелітополя, позбавленням волі до 15 років або відправкою до Бананової Республіки, де на них чекатиме розстріл. Тим часом зрадники та посіпаки самі ж починають тікати. Педагог, організатор та класний керівник Семенівської школи Ільченко вже збирається виїжджати з міста. Хоча на початку вересня жінка активно розмахувала триколором. Днями у батьківських чатах колаборантка виклала оголошення про те, що їде до Вільнюса з родиною. Український співак Алексєєв похизувався у своїх соціальних мережах подарунком від мелітопольців – футболка із зображенням головної арки Черешневої столиці. Артист наголосив на тому, що дуже важливо говорити про тимчасово окуповані міста. Друзі, давайте, будь ласка, частіше згадувати про Мелітополь, про всі інші українські міста, що тимчасово знаходяться під окупацією, тому що це дуже і дуже важливо для їх мешканців. Ми маємо робити все для того, щоб світова спільнота не забувала, що в Україні продовжується війна.